Вкрав бус з-під гаража. Учора, 11 травня, до поліції звернувся 64-річний житель селища Любашів. Чоловік повідомив, що у нього вкрали автомобіль Volkswagen Т4, який стояв біля гаража за місцем проживання. Бус був відчинений, поліцейським вдалося оперативно розшукати автівку. Транспортний засіб вилучили та помістили на арешт-майданчик. У вчиненні кримінального правопорушення підозрюють 45-річного місцевого жителя. Правопорушнику світить від 3 до 5 років позбавлення волі.